Вітаю, це програма Прайм. Мене звати Айдар Муждабаєв, і сьогодні наш гість – це член Меджлісу кримськотатарського народу, голова правління Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Це людина, яка роками досліджує ситуацію в окупованому Криму. Зокрема, стежить уважно за репресіями, які там відбуваються, стосовно в першу чергу представників корінного народу України, кримських татар. Також Ескендер займається адвокацією прав корінних народів України в міжнародних організаціях, зокрема в ООН, в інших. Про це теж поговоримо. І доторкнемося до теми реалізації закону про корінні народи України, який був остаточно ухвалений в нашій країні, але ще треба багато зробити, щоб він по-справжньому запрацював. І поговоримо про те, наскільки саме це важливо для подальшої деокупації Криму і для майбутнього нашого півострова. Хочу відразу спитати про те, чим ви займаєтеся наразі, які зараз актуальні ваші дії і теми для тих, з ким ви працюєте за кордоном в Україні. Ну, в першу чергу, в цілому, коли ми говоримо про діяльність Кримськотатарського ресурсного центру, то це задокументування порушення прав людини і воєнних злочинів на території тимчасово окупованих територій. Я нагадаю, що до 2022 року ми документували на території окупованого Криму та Севастополя, а то з 2022 року ми почали документувати на нових окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Чому так? Тому що в Херсонській та Запорізькій області компактно також проживають представники корінного народу, кримськотатарського також і караїми, і тому у нас там є мережа, там є люди, з якими ми постійно комунікуємо і збираємо інформацію. Другий напрямок – це захист колективних прав. Мається на увазі захист прав корінних народів і реалізація їх прав. І тому тут ми, коли говоримо про захист і реалізацію, то ми з одного боку документуємо і надаємо інформацію, що відбувається по порушенню колективних прав з боку окупантів на тимчасово окупованих територіях, з іншого боку, як реалізувати права на території підконтрольної Україні. Ну і також не тільки ми адвокатуємо через міжнародні механізми питання корінних народів, ну і в тому числі є частиною міжнародного руху корінних народів. І дійсно намагаємося робити все, щоб корінні народи у світі могли більше впливати на процеси, були більше захищеними і могли реалізовувати свої права. І тут якраз тут можна сказати, що є дійсно за останні 20 років дуже така от потужна і позитивна динаміка, хоча дійсно права корінних народів залишаються ще, виконання їх прав, реалізація їх прав залишається все одно відкритою. Наступний напрямок, коли ми говоримо про корінні народи, то тут ми не можемо не говорити про культурну спадщину, а також не можемо говорити про екологію, тобто про стан навколишнього середовища на тимчасово окупованій території, тому що це напряму пов'язано з темою корінних народів. Ну і наступний напрямок – це адвокатування на території України, імплементація закону про корінні народи, реалізації прав корінних народів України і в тому числі, скажімо, нормотворча діяльність. Ну і останнє, на що, коли ми говоримо про права, про воєнні злочини і порушення прав людини, останнім часом ми дуже багато працюємо в процесах знаходження людей, які знаходяться в статусі інкомунікада. І я скажу, що от якраз ми отримали тільки інформацію про те, що в СІЗО номер 2 знаходяться Олег Платонов і Наталія Полюх. Ми в свій час про це говорили, що 1 рік і 3 місяці тому вони були затримані окупантами, а їх дитина знаходилася
декілька місяців в притулку, і ніхто і родичі зверталися. Ну, ми розробили методику, як знаходити таких людей, і зверталися до різних там і СІЗО і так далі. І зараз ми з'ясували, що вони знаходяться в СІЗО номер 2. І я думаю, тут якраз таки дуже важливий крок для того, щоб далі вже могли родичі комунікувати зі своїми близькими, які знаходяться в містах несвободи. Дуже важлива тема, бо дійсно дуже дуже така прихована інформація. Росіяни часто просто її приховують, не надають, і це стосується багатьох, на жаль, людей. Але я хотів почати розмову з міжнародної частини. От за цей час, за час роботи вашого центру, наскільки більш впізнавані стали кримські татари на міжнародній арені? Чи знають в Європі, там в ООН, я не знаю, там в європейських країнах уряди, чи знають вони, хто ми такі, в якому стані ми перебуваємо? Чи стала тема корінного народу України і Криму так щільно пов'язана зі самою темою окупації Криму та війни? Ну, коли ми говоримо, наскільки знають кримських татар на міжнародному рівні, то тут можна говорити про деякі категорії, про різні категорії. Ну, в першу чергу, коли ми говоримо серед корінних народів, ну і в тому числі завдяки тому, що з'явилася Декларація ООН з прав корінних народів 19 років тому, а наступному році буде 20 років, то там якраз таки в тому русі по розробці тої декларації свій час брав участь Меджліс кримськотатарського народу в робочій групі з 1995 року. Но при всьому тому, ми коли говоримо про всі ці процеси, про рух корінних народів, тут ми можемо сказати про те, що завдяки той декларації, яка вже є, з'являються можливості участі корінних народів, і питання корінних народів з'являються в інших нормативних актах, в інших механізмах, в інших, скажімо, ООНівських інституціях. І тут мова, ну, наприклад, про КОП, коли ми говоримо, про Всесвітню конференцію з змін клімату. І там якраз таки обов'язково мова йде про корінні народи. Або коли ми говоримо про цілі сталого розвитку ЦУР, то із цих 16 цілей, там в 6 цілях передбачається якраз ситуація з корінними народами. Ну і коли ми говоримо от в тому напрямі, зараз ми дуже активно працюємо над тим, щоб... Кстати, хочу нагадати, що завдяки тому, що була активна робота, 2019 рік став роком мови корінних народів, а з 2022 по 2032 рік декада мов корінних народів. А зараз ми працюємо над тим, щоб було розширена участь корінних народів в механізмах ООН, в системі ООН, а також ми активно працюємо над тим, щоб резолюції Генеральної асамблеї ООН була прийнята декада корінних міробудівників, перемовників і медіаторів. Коли ми говоримо про інші напрямки, коли ми говоримо більше про держави, ну я хочу нагадати про те, що в рамках роботи ООН по корінних народах там також беруть участь держави, і дійсно держави все більше і більше починають, ну скажімо, надавати увагу до питань корінних народів. А що стосується інших напрямів, звісно ж, коли ми говоримо і про Кримську платформу, наприклад, коли ми говоримо про, скажімо, активну роботу по адвокації і визнання депортації геноцидом, а окупацію як продовження геноцидальної політики по відношенню до корінного кримськотатарського народу, це теж дуже важливо, і зараз дійсно на протязі всієї цієї роботи вже 9 країн, які визнали депортацію геноцидом. Але над цим треба далі працювати, тому що у кожної країни є свої свої підходи до цих питань, і для того, щоб більше країн дізналися, треба проводити адвокаційну роботу, і треба, щоб дійсно, ну, наприклад, коли ми говоримо про Францію, нам дуже важливо, щоб у нас в Україні було судове рішення щодо визнання депортації геноцидом. Або, наприклад, коли ми говоримо про таку країну, як Австрія, вони цим питанням, ну, взагалі не займаються, тобто вони намагаються дистанціюватися. Але все одно з політиками треба працювати
працювати, вони більше дізнаються. Далі, коли ми говоримо про напрямок ОБСЄ, це стосується більше Європи і Центральної Азії. Опять-таки дуже важливо системно інформувати для того, щоб в цих, скажімо, моніторингових місіях, які працюють, моніторингові групи, які працюють і постійно збирають інформацію, вони часто к нам звертаються для того, щоб ми надали їм можливість в комунікаціях з родичами політв'язнів, для того, щоб вони в своїх звітах, своїх напрацюваннях могли чітко надати чітку інформацію. Це дуже важливо. Ну і коли ми говоримо вже про міжнародні заходи, то дійсно для того, щоб, і ми постійно звертаємося, якщо ви хочете, що першопричиною всіх порушень прав людини і воєнних злочинів є сама окупація. І повну інформацію ми отримуємо тільки після деокупації. І тому, якщо ви бажаєте захистити корінний кримськотатарський народ, будь ласка, допоможіть Україні звільнити території для того, щоб ми дійсно змогли надати можливість спокійно і нормально розвиватися корінному кримськотатарському народу, кримчакам і країну. От дійсно це дуже важливо встановити в головах у свідомості урядовців західних цей причинно-наслідковий прямий зв'язок між окупацією і продовженням геноцидальної політики. Так, дійсно так. Да, і зараз я хочу перейти до наших внутрішніх тем. Звісно, головна тема це війна і пов'язані з нею процеси. Але ти вже згадав, Іскандере, про закон про права корінних народів. Ну там багато що написано, але я бачив і твої дописи, що багато що і недопрацьовано. Ми прагнемо членства в Європейському Союзі. В угоді про Європейську асоціацію України є стаття 60, яка передбачає реалізацію політичних прав, колективних політичних прав корінних народів. І ось нарешті є закон, який визначає, хто є корінним народом. Ну тобто кримські татари, там переважна більшість це саме кримці. От як це рухається? Якщо це гальмується, то чому? І яким ти бачив би от нормальний процес навіть під час війни просування цих внутрішньополітичних і інституціональних рішень, пов'язаних з цим законом, з його реалізацією, точніше? Ну, в цілому, коли ми говоримо під час війни, і деякі політики або деякі діячі намагаються говорити про те, що це потім, тому що Крим ніде окупований, і тому там нам треба займатися іншими питаннями. Але саме головне, і часто ми чуємо таку фразу, як перехідне правосуддя. Да? От тут, або коли ми говоримо про процеси реінтеграції, деокупації, реінтеграції. Але питання в тому, що в кожній демократичній державі не так швидко відбуваються процеси змін законодавства, доповнення законів і так далі. Тому от тут ми стикаємося з такими проблемами, що якщо ми відкладемо це питання, то тут перша проблема буде. Ми прагнемо пройти процес євроінтеграції. І якраз таки в рамках євроінтеграції питання захисту прав національних меншин, спільнот і корінних народів є один із пріоритетних напрямків. І тому ми в тому числі намагаємося співпрацювати в цьому напрямку для того, щоб надавати більше аналітичну інформацію, надавати інформацію про те, в чому так відбувається, чому ні, там є закон, але він недостатньо працює, що необхідно для того, щоб були захищені права корінних народів, треба не тільки, скажімо, розробляти підзаконні акти, але й вносити зміни в профільні закони, в інші профільні закони, тому що регулюють ту чи інший напрямок профільні закони в першу чергу, а закон про корінні народи надає таку можливість, щоб можна було внести зміни. Це по-перше. По-друге, ми коли говоримо опять-таки про реінтеграцію і про перехідне правосуддя, то тут питання вже в іншому. Ну, дійсно, завтра буде звільнений Крим,
І для того, щоб ми могли системно працювати і реалізовувати права корінних народів, або щоб корінні народи змогли бути, ну скажімо, тим стержнем для процесів реінтеграції до окупації, а особливо в перші роки буде не так просто. І от тут дуже важливо, щоб Україна вже завдяки законам, підзаконним актам, маючи їх, на законних заставах могла би підтримувати корінні народи, а корінні народи, кримські татари, карими і кримчаки, сприяти, скажімо, закріпленню української влади, українського суверенітету над територією Криму. І от тут дуже важливо, і зараз вже треба над цим працювати. І тому ми намагаємося, ми говоримо про те, що два напрями, які дуже важливі, це євроінтеграційні процеси і процеси майбутньої реінтеграції, мають законодавчо врегульовані вже на території України, і не треба чекати звільнення Криму. Треба вже зараз бути готовими до того, що ми будемо робити в Криму після деокупації. Ось тут я хочу окремо зауважити, що багато там точиться дискусій щодо захисту гарантій прав там сексуальних меншин, які теж є обов'язковими для членства в Європейському Союзі, але точно таку саму вагу мають і права корінних народів, і це теж обов'язковий пункт, який Україна має виконати. І що раніше, то краще в межах, я не знаю, який там кластер цей, але це обов'язково. Це гальмувати цей процес. Це можна потім сказати: а що ж ви нас не берете в Європейський Союз? Вони скажуть: так ви ж нічого не робили, ви не до кінця, ви свою частину роботи не провели. Тобто це права різних шарів суспільства, там, в тому числі корінних народів. Це вони рівнозначні з правами інших людей. І це все абсолютно в межах європейської інтеграції. Багато хто цього не розуміє. Каже, ми тут усередині потім розберемося якось. Ні, так не буде. Це критерій. І я от правильно мислю? Правильно. І насправді, коли ми говоримо про майбутнє України, як частиною Європейського Союзу, то ми маємо виконувати всі ці, скажімо, требування, які існують. І зараз дійсно є план, за яким от треба виконати всі ці питання, які обозначені. А в цьому плані, що стосується якраз таки, там є і що стосується національних меншин, окремо там є, що стосується ромської національної меншини, і окремо там йде по корінним народам. І отут якраз наше завдання, і ми дійсно намагаємося, я вже зараз говорю як голова громадської ради при Державній службі етнополітичної свободи совісті, ми намагаємося робити все, щоб проаналізувати і надати інформацію, в чому, наприклад, не реалізовуються права як і національних меншин, як ромської меншини, так і корінних народів, в тому числі і на містах. Коли ми говоримо і на рівні райгосадміністрацій, райдержадміністрації, обласних адміністрацій, тобто на місцевому рівні, а також і на центральному рівні. І тут я думаю, що ми будемо намагатися зробити все, щоб до наступного року у нас був такий глибокий аналіз, завдяки якому ми зможемо надати не тільки загальну інформацію, але і детальну інформацію, що треба робити, щоб всі ці питання були в Україні вирішені. І це дуже важливо. І крім того, в рамках під час війни, коли окупант постійно намагається звинувачувати Україну в нацизмі, тут навпаки ми більше маємо демонструвати про те, що якраз Україна є демократичною країною, де підтримуються
розмаїття, ідентичне розмаїття, культурне розмаїття. І для нас треба демонструвати, що це не тільки на словах, ну і на ділі це відбувається, на справах це відбувається, і це все підкріплено нормативно-правовими актами. Це саме головне. А чому нормативно-правові акти важливі? Ну, якби, ну, наприклад, чиновник, який працює, і якби він не любив, наприклад, кримських татар, але якщо йому не дозволяє нормативно-правовий акт, він не буде це робити. І от тут ми маємо розуміти, що кожний чиновник український чи там діяч державний, він буде робити, коли буде у нього правовий інструментарій. А над ним треба працювати зараз, і не треба викладати. Ну так, це важливо не тільки для вступу в ЄС, це важливо і для нас усередині, і це аж ніяк не відволікає від війни. Навпаки, це допомагає Україні у війні, допомагає мати підтримку, бо ми ведемо війну великим чином за рахунок підтримки того самого країн Європейського Союзу. Ці всі питання дуже важливі. Останнє питання, у нас 3 хвилини залишається буквально. Про заборону, точніше, саморозпуск Кримської солідарності. Це громадська організація, яка останнє залишалася в Криму. Меджліс давно був вигнаний. І от остання громадська організація була, і вона заявила про саморозпуск через те, що їх визнали там наземним агентом. І ризики, і там багато людей постраждалі, і багато хто у в'язницях зараз. От яка ситуація саме от по кримських людях, по кримських татарах? Там це вже можна назвати остаточним таким закручуванням гаєк, так? Ну, ситуація така, що дійсно Кримська солідарність – це громадянська ініціатива, яка почала працювати з 2016 року дуже активно. Серед активістів Кримської солідарності, в тому числі є і політв'язні, які знаходяться в колоніях, в містах несвободи. Серед них є і адвокати, яким заборонили діяльність, не надали ліцензію. Є адвокати, в тому числі, які і були і адміністративні порушення по відношенню них відкривали, адміністративні арешти були, і вони були в містах несвободи кілька діб, і в тому числі і карні справи відкривали. Є і активісти, по відношенню до яких окремо вони їх визнали іноагентами, як особистості. І тут, от, коли ми говоримо про статус іноагентів, то в кожній дії або в кожному там статті вони мають писати, або мають говорити про те, що вони є іноагентами. І тут якраз у них виникає багато обмежень і багато от таких от моментів, механізмів, за які може зачепитися додатково. Ну тобто, Ескендере, Так. тобто я розумію, що ти схвалюєш таке рішення, щоб не наражати людей на небезпеку на подальшу, так? Да, я думаю, що все одно ті активісти, які є, вони будуть продовжувати працювати, вони будуть допомагати, і це дуже важливо, тому що все одно питання відкрите і над ним треба працювати. Але сам механізм того, що припинили або припинили свою роботу і про це публічно сказали, я думаю, це дуже важливо для того, щоб, ну, скажімо, захистити людей, які мають пряме відношення до Кримської солідарності. Тобто ми маємо ситуацію, коли Росія вдалася вже до остаточної заборони всього. Вона може бути прямою, непрямою, але діяльність де-факто заборонена, і захист людей заборонений. І це вирішиться питання остаточно, як Ескендер Бей сказав, тільки з поверненням Криму до України. Дякую Ескендеру Барєєву за участь у нашій програмі, за дуже змістовну розмову. На все добре, дивіться АТР далі. Російська пропаганда – це не просто супровід війни. За словами дослідника геостратегії Олега Магалецького, це багаторічна історія впливу на суспільство різних країн, на політику різних країн. І це саме те, що допомагає росіянам, і в тому числі і на полі бою. Тож зараз медійна пропагандистська війна з боку Росії є таким самим фронтом, як і фронт реальний. Без цього, напевне, не могло б бути
такої великої війни і таких можливостей у Росії досягати своїх цілей і в політиці, на Заході, і всюди. Тож це дуже цікава і глибока тема, про яку розповідає пан Олег. Російська пропаганда – це не просто інформаційний супровід війни, а один із головних інструментів Кремля для досягнення політичних і військових цілей. За словами дослідника геостратегії Олега Магалецького, Москва десятиліттями вдосконалювала методи впливу на суспільства різних країн. І сьогодні головне поле боротьби вже не лише фронт, а й людська свідомість. Маємо розуміти, що для Кремля, так, для Московської імперії, пропаганда – це не є річ сама в собі. Це інструмент, яким цей режим, в якій би формі він не існував, так, імперської держави Романових, Радянського Союзу, Московського царства чи так званої Російської Федерації, це завжди була річ, якою вони вміли користуватися, яку вони ефективно використовували і продовжують використовувати. Тобто, по суті, у них напрацьовані не десятиліття, а сторіччя ефективних кейсів, де пропаганда є складовою, зараз стало популярним це казати, так, там, когнітивної війни. До того прям вживали слово інформаційна війна, там, чи інформаційно-психологічна, ці поняття є різними, якісь ширші, якісь вужчі, але загалом пропаганда – це лише одна з компонентів, так, тої війни, яку вони ведуть в ментальному просторі, за уми, за волю людей. На думку експерта, відповідати на російську пропаганду такими ж методами не варто. Натомість Україна та її партнери мають будувати ефективні стратегічні комунікації і поширювати перевірену інформацію. Саме правда, а не пропаганда, має стати основою інформаційної боротьби. Маємо розуміти, знову таки, це моя особиста приватна думка, що держави вільного світу і Україна не мають займатися якоюсь власною пропагандою. Так, я розумію, що слово пропаганда може мати нейтральний відтінок і може говорити про якусь інформаційну кампанію, але знову таки, коли ми вживаємо слово пропаганда, то десь підсвідомо, наприклад, у мене завжди виникає обличчя Геббельса, так, який посміхається, думає, що дуже складно перемогти дракона, не ставши драконом, використовуючи такі методи. Тому, насправді, у нас завдання набагато, з однієї сторони, легше, тому що нам не потрібно брехати, нам потрібно знайти ефективні канали поширення правди. Так? Тобто стратегічні комунікації, які допоможуть і всередині нашого суспільства, бо ми є об'єктом атаки Московії і її союзників. Водночас інформаційна війна є лише частиною ширшої стратегії Кремля. За словами Олега Магалецького, Росія вже давно веде гібридну війну проти європейських держав і може перейти до нових форм військової агресії. Саме тому країни Заходу мають сприймати загрозу як безпосередню. Московія вже зробила напад на країни Європи, так, Україна – це Європа, і напад у 2014 році – це не просто окупація, анексія частини українських земель, там, Криму, так, частини Луганської, Донецької області, це напад на Європу, на світовий порядок, заснований на правилах, на верховенство права, на лібералізм, на плюралізм і так далі. Так? Тобто, фактично, Європа в війні знаходиться щонайменше з 2014 року. Зараз мова йде, скоріше, вже не про те, що ця війна буде в тому повномасштабному форматі в Україні і в неповномасштабному, але в гібридному, не тільки когнітивному, тобто це вже кінетичні дії, які Московія роками проводить на території держав Європи і Європейського Союзу, вона може перейти в зовсім іншу фазу. Експерт наголошує, що Україна сьогодні захищає не лише власну державу, а й безпеку всієї демократичної Європи. На його переконання, країнам Заходу необхідна спільна стратегія перемоги над авторитарними режимами. Лише проактивні дії можуть не допустити нових воєн у майбутньому. Україна – це не об'єкт, це суб'єкт. Україна захищає не тільки своє майбутнє, але просто екзистенційно своє життя. Ми захищаємо цінності вільного світу, і це важливо. Ми маємо мати власну стратегію перемоги. Однозначно, ми маємо діяти за власним планом, а не рухатись за їхнім планом. Мій наступний гість – журналіст, публіцист, редактор Сергій Бережний. Людина з Криму, людина, яку я давно і добре знаю. Поговоримо з ним про те, що зараз відбувається в Криму і навколо Криму, про головне з цього,
а також поговоримо про його бачення майбутнього. Про бачення не лише стосовно Криму, а стосовно того, що відбудеться з Російською так званою Федерацією, для якої Крим колись став першим кроком до реалізації її імперських планів, але щось пішло не так. Сьогодні у мене в гості дуже цікава людина, якої знаю дуже багато років, але ось 4 роки ми не бачилися. Але це не значить, що я не читав те, що ця людина пише. Ця людина, її звати Сергій Бережний, це аналітик, журналіст, редактор, людина, яка має дуже зважену і особливу точку зору на все серйозно. Це не гайпажер, там не блогер якийсь. Ну, от, а людина з тих, кого можна назвати справжнім і таким обґрунтованим журналістом. Привіт, Сергію, в першу чергу. По-перше, всім привіт. По-друге, дякую. А по-третє, я хочу сказати, що от саме в таких людей, як ти, мені найцікавіше питати. Я забув ще згадати, що Сергій зі славетного міста Ак'яр, тобто так званий Севастополь. Якщо хтось не знає з наших глядачів, Севастополь взагалі справжній, так називалося містечко античне на місці сучасно окупованого тимчасово грузинського міста Сухумі. От, Так, а саме назва так. Севастополіс. А Севастополь в Криму це просто вигадка, як і Сімферополь, і решта багато назв в рамках грецького проєкту Катерини II, тобто проєкту з окупації і з асиміляції до Російської імперії захоплених українських і Кримського ханства земель. Ну так, це історична така довідка була. Ну я про те, що Сергій Кримець, не етнічний кримець, він українець, але українець політичний. Ось все правильно, здається, сказав. Сергію, що ти людина із кримським досвідом і з багаторічним журналістським, думаєш, в якому місці історії, в місці війни ми зараз знаходимося? Ох, це питання. По-перше, ти ж розумієш, що я не знаю. Але що я думаю? Я думаю, що більшу частину цієї війни ми вже пройшли. Більшу частину. Я не знаю, скільки залишилось, але треба допрацювати цю тему вже до кінця. Мабуть, рік, мабуть, 1,5, мабуть, більше. Але це не означає, що війна закінчиться через рік чи через 1,5, тому що я вважаю, що ніякого миру не буде, а буде припинення бойових дій. Ну от те, що останнім часом ми чуємо, що постійно нам дійсно кажуть про мир, про перемир'я, про припинення вогню, але насправді відбувається абсолютно в житті зворотне. Ну тобто ми Перепрошую, а бачимо. хто каже? Хто каже таку дурницю? Хто? Ну, я не знаю. Ну, наприклад, президент Трамп, деякі європейські політики. Ну, то вони, скоріш за все, видають бажане за дійсне. А в дійсному ми маємо те, що війна продовжується, війна ескалюється, і війна стосується от просто півроку тому ніхто б не сказав про Крим, да, як арену бойових дій. Да? Ну, поки що не на землі, але бойових дій в межах повітряної війни. А зараз ми це маємо, так? І тут я можу з тобою погодитися в тому плані, що дійсно можливо так складеться майбутнє, що більшу частину Великої війни, принаймні, ну, те, що ми зараз називаємо Великою війною з 22-го року, що вона вже позаду. Хоча це не точно і може змінюватися, але підставою для таких думок, принаймні, і таких спостережень може бути те, що саме от
повітряна війна, в тому числі в Криму відбувається. Що ти знаєш про Крим? Ти ж точно стежиш і моніториш соціальні мережі кримські, і те, що люди кажуть. Там, до речі, багато про українських людей. Вони мені теж пишуть, і напевно ти теж це все бачиш. От війна і Крим на даному етапі. А, на жаль, я не моніторю кримські соціальні сеті. Я втратив ті контакти, які в мене там були. Ніхто не відповідає. А нових я не шукаю, щоб не підставляти нікого. Тому я знаю тільки те, що є в новинах, те, що говорять ті, хто спілкується з кримчанами. І, що я можу сказати? У мене є якесь уявлення, що коїться, але ж це тільки моє уявлення. Якщо воно цікаве, я можу розповісти. Ну, саме воно і цікаво, бо ми ж тебе запросили А до етеру. чим? Ніякої ексклюзивної інформації в мене немає. А зараз такий час, коли ні в кого немає ексклюзивної інформації, насправді, коли вся інформація миттєво стає публічною, переважно, або ми бачимо її на власні очі, от як очевидність, так? Цікаво саме хід думок і саме аналітика того, що відбувається. Зараз попит на аналітику, ти ж це бачиш, як редактор теж, і публіцист, і редактор публіцистики, він найвищий, напевно, за весь час. От тому саме думки цікаві. Ти ж розумієш, єдина цінність, що у мене є, це моє уявлення про ситуацію. Та й все. І якщо про це говорити, то хлопці працюють. І війна таки накриває вже наш Крим. І я вважаю, що це гарна тенденція. Хай це продовжується, хай ця динаміка закріплюється, хай наші дрони літають та б'ють, кого потрібно. Ось і все. Ми зараз спостерігаємо те, що в Криму починається дефіцит електропостачання, дефіцит палива. А там, де дефіцит палива, там дефіцит, там починає сповільнюватися логістика, у тому числі продуктова, товарна та інша. Тобто Крим крок за кроком стає непридатним для життя. На жаль. І це головне, що зараз я можу спостерігати. Непридатним для життя зараз він на щастя, тому що це інакше неможливо уявити собі повернення Криму, як через кризу. І криза, це є криза. Просто і якимось чином мені це, Сергій, нагадує блокаду Криму 15-го року, коли ще багато хто сперечався, чи варто її проводити, чи ні. Ти був завжди за, я знаю. І зараз така блокада просто на іншому рівні, на іншому етапі війни. Коли В інших умовах. Да. В інших умовах, коли і якраз на тому етапі, коли росіяни вже нібито відчули, що вони зв'язали Крим логістичними шляхами, мости побудували, там залізницю проклали, шосе побудували. А зараз виявляється, що все це дуже вразливо, і що в сучасній війні, яку вони розпочали, такі логістичні об'єкти, які розташовані в зоні, до яку може досягнути українська зброя, це вже не працює, і це нічого не гарантує. І от блокада, це друга блокада для мене зараз. Саме так, але ж треба підкреслити, що це стосується не тільки Криму.
Це стосується майже усієї європейської частини того, що ми поки що називаємо Російською Федерацією. Тобто таке враження, що ми взяли у блокаду не тільки Крим, а й Росію. І це навіть не жарт. Це навіть не жарт. Я бачу, що коїться, я бачу, як палає російська логістика, і це дуже серйозно. Це буде мати наслідки, дуже серйозні наслідки, стратегічні наслідки. Тому що Росія, вона ж там у Кремлі була надія, що у України немає ресурсів, і що Україна не зможе чинити спротив. Але ж виявилося, що Україна – це відкрита система, і ми отримуємо ресурси, отримуємо фінансування, отримуємо підтримку військову, фінансову, іншу, майже зі всього світу. А у Росії стратегічно інша ситуація. Вона теж отримує підтримку, але ж тільки обмежену від Китаю, від Північної Кореї, щось від Турції, Туреччини, перепрошую, щось від когось ще, але це замало для того, щоб вона залишалася на плаву. А нам поки що вистачає. Тому в нас є стратегічна перевага. Ми залишаємось відкритою системою, і це надважливо, я вважаю. Ну тут треба сказати, що дійсно українська економіка і військова сфера, і армія без підтримки неможливо собі уявити всі ці роки, і добре, що вона продовжується. Але і Україна щось може більше набагато ніж раніше. І Крим, схожий, вже став на дійсно напівзаблоковану територію. Там дійсно проблеми з енергетикою, дійсно проблеми з бензином, з постачанням товарів. Там буде дорожчати все. Напевно, крім землі і нерухомості, тут буде зворотній процес. Але от на чому ти базуєшся, коли кажеш про стратегічну вразливість Росії через от удари українські по логістичних центрах, по нафтогазовій промисловості, по військовим підприємствам, там по шляхам постачання, тощо я маю на увазі вглиб удари. Да? Все ж таки Росія велика, економіка доволі, ну не те, що вона там суперпотужна, але вона працює. І ти, я знаю, що ти не економічний оглядач, але ти як редактор і цікавишся, і замовляєш статті, і читаєш, і сам на цю тему думаєш. Це виглядає ефектно, все палає, горить, в них проблеми, але от наскільки це реально зараз вплив на російську економіку, яка вся зав'язана на війну, насправді, вся, там немає нічого мирного, вона працює на війну. І як це може, який розвиток це може мати, і чим це може закінчитися, і до чого призвести? От розкажи нашим глядачам таке перспективне бачення наслідків саме ударів по економічній частині російської мілітарної державної структури. Ти знаєш, я вважаю, що найбільш вразлива частина на Росії – це не економіка. І це не військова сфера, і це не паливна галузь, і це не енергетика, а це Кремль. І те, що ми не б'ємо поки що по Кремлю, це, мабуть, фактор нашої переваги. Тому що головна проблема Росії зараз сидить у Кремлі. Це погане керівництво. Це керівництво, яке пробує керувати страною, не уявлює майже взагалі, що коїться, які процеси, що працює на користь
тому ж режиму, що працює йому проти його користі. І я вважаю, що наш головний фактор нашої перемоги – це Путін. То, що він ідіот, то, що він не може приймати правильне рішення. Всі його рішення хибні. І кожне хибне рішення приближає нашу перемогу. Пам'ятаєш, що Китай якийсь казав, що він не може допустити поразки Росії? Мгм. Це дуже смішно, але ж це визначає, що Китай не буде довго терпіти Путіна в Кремлі. Тому що Путін – це головний фактор поразки Росії. Я вважаю так. Ти маєш на увазі І- його от цю його зосередженість саме на продовженні війни в такий спосіб, його Я божевілля вважаю, в що у Україні. нього хибне рішення, тому що він отримує дуже часткову інформацію о тому, що коїться в реальності. Він не Мгм. уявляє собі ситуацію взагалі. Тому кожне його рішення, воно хибне, воно наближає поразку Росії. Кожне рішення. А ти знаєш, Сергій, я хотів у тебе поділитися думкою такою. Це не моє спостереження, але мій товариш один він збирає давно оці відгуки росіян. У нього є терпіння і натхнення це все слухати. От протягом розвитку ударів України по різних об'єктах, ну щоб росіяни на власні очі побачили, що в них палає там логістичний центр, завод, там небо в димі, там ну і все таке решта. Да? Тобто війна прийшла, відкривайте вікна, граждані росіяни. Так ось вони останнім часом припинили звинувачувати Україну в тому, що в них щось палає. Тобто вони скаржаться на життя, вони бояться вимовити слово війна вголос. А вони або ніяк це не називають, щось відбувається, або називаються СВО, або мовчать. Вони не називають Путіна як того, хто винний в тому, що в них проблеми, да? І в економіці, і в житті, і з нервами проблеми, і з усім рештою, і що вони ці проблеми зростають. Але загальне місце в їхніх от реакціях, так, публічних в соцмережах, те, що вони не звинувачують Україну, тобто їм підсвідомо зрозуміло, що причина цих подій на Росії це не Україна, тобто що Україна діє в логіці війни, а причиною є війна, є Путін. Але ж вони поки що бояться про це сказати вголос. От коли ти кажеш, що Путін це наш шлях до перемоги. Чи ти маєш на увазі те, що все ж таки, зрештою, ця революція свідомості, коли не закидують шапками Україну, коли її ні в чому вже не звинувачують, тому що вони розуміють, що відбувається, зможе і яким чином, якщо зможе, трансформуватися в якусь там змову проти Путіна, в якусь революцію, в якийсь саботаж, в якесь там будь-що, що змінить Кремль і змусить Кремль змінити цю стратегію, яка, як ти кажеш, навіть Китаю не подобається. Я вважаю, що масових протестів не буде. Я вважаю, що якщо щось станеться, то це буде тихе вбивство Путіна. Дуже тихе. Мабуть, ми навіть не впізнаємо, що його вже вбили. І ти ж пам'ятаєш, як було в Узбекистані, коли помер попередній керівник. Там, якщо не помиляюсь, 2 тижні не було зрозуміло, чи він помер, чи ні. Поки вони шукали, кого поставити на його місце, так, переформатовували систему. А я вважаю, що, мабуть, буде
така ж історія, дуже схожа. А я не очікую ніяких масових повстань, чи там бунтів, чи чогось такого. Мабуть, будуть якісь локальні такі, навіть не демонстрації, я вважаю, що, мабуть, військові якісь виступи озброєні. Але це буде мати кримінальний характер, поперед всього. Не революційний, не ідеологічний, не проти Путіна, а це буде просто переділ майна, впливу, щось такого. З Путіним це неможливо. Якщо для того, щоб це почати, їм потрібно буде його вбити. І вони його вб'ють. Як тільки уявлять собі, що це заважає їм отримати те, що вони хочуть. Я не думаю, що там будуть якісь революції чи щось таке. Там немає для цього ніяких умов. Поразка – це не умова. Поразка – це стан, в якому Росія перебуває вже, я думаю, що 20 років. Вони звикли до цього. Все. Перемога була б, мабуть, для них цікавим чимось, але ж не чимось, що змінює їх життя. Я маю на увазі населення. Ну, так, населення піддані, вони просто весь час шукають на нового барина, коли старий кудись зникає. Так вони його знайдуть, миттєво знайдуть. Кожен регіон знайде свого барина. Хана, там, папу римського, якогось там, не знаю, капо де тутікапі. Знайдуть. Сергій, останнє коротке запитання, наш час вже добігає кінця. Ти віриш у те, що Росія розвалиться на окремі країни? Я вважаю, що це не має ніякого значення, на що вона розвалиться. Вона може залишитися єдиною державою, в кавичках, в лапках, але ж там будуть як скажімо так, це буде поділ майна кримінальний по регіонам, по галузям промисловим, якийсь ще. Але це буде кримінальний поділ. Це не буде розпад. Це буде дике поле. Ну, коротше, твій прогноз – це хаос на Росії через зростання проблем. Ну, я хочу сказати, що я от не чекав, чесно кажучи, що саме від тебе я почую найоптимістичніший прогноз взагалі за останній час. Я дуже дякую тобі за твої думки і нагадую нашим глядачам, що Сергій Бережний – це не блогер, який шукає популярності клікбейту. Це людина, яка думає своєю головою, завжди має свою думку. І думка людини з міста Ак'яр, людини з Києва, вона нам всім цікава. Ми можемо говорити це в коментарях до цієї програми, якщо ви знайдете її в соціальних мережах. Дякую, Сергію, і до нових етерів. Дякую всім, хто був з нами сьогодні. Дякую за те, що постійно дивитеся телеканал ЕТР. І якщо ви дивитеся телеканал ЕТР, то, можливо, ви схочете підтримати нашу роботу на платформі Patreon, щоб ми і надалі могли продовжувати говорити з вами про головне. До нових зустрічей. Айдер Муждабаєв.